Постійно в неї там тусується, як сказати, ми там ми постійно в бабусі. То якісь халабуди, то якісь там ще в нас знайшли, знаєте, це з прялки, як воно називалось правильно, я не пам'ятаю. Ну, круце, колесо. Да. Ми зробили з нього корабель собі. І оця бабуся заходить, вона просто так, давайте. Знаєте, це була та людина, яка просто дозволяла все. Там, якщо вдома це не можна було, так, хочеш цей найкращий стаканчик, все, це твій, бери. Ну, бабуся, це взагалі в нас була просто наша така подружка, мабуть, всіх, вона наші таємниці всіх берегла. Було все дуже гарно. І вона писала вже пізніше, коли вона залишилась одна, і вже, знаєте, ну, було менше роботи, і це вже за моїх студентських часів. Вона почала писати вірші і почала писати сатиричні оповідання різні. І я пам'ятаю, там, як їду до неї в гості, чи на канікули, чи на вихідні, дзвоню, кажу, ми її називали бабу. Не, скорочено, бабуся, бабу. Бабу, що привезти? А вона, так, мені зошитів і ручок, бо я це вже все посписувала. Так, тому вона це, сидить там, пише, і це було досить таке цікаве, ну, відчуття, коли я вже дорослою приїжджала до неї додому, і от це вікно те ж саме, і в неї така кімната була, знаєте, як хата там, сіне, як вони називали зразу, як зайти, потім там, де піч, плита, там якийсь диванчик, а потім така головна вже кімната, називали її світлиця. Так, і там оце рушники, до речі, ікона Святого Миколая, це ж завжди в неї там на похоті, оці подушки всякі, вона ж там все це вишивала, так. Ну, от і вона це сяде, каже, так, ти лягай тут, а я тобі буду читати, сідає і читає мені. І каже, оце б я хотіла, щоб ти колись там, ну, комусь розказала.